На Донбасі загинув український військовослужбовець. Ще одного бійця поранено. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За минулу добу режим тиші на сході країни порушували 17 разів. Більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Ми зараз трохи далі зараз прокопуємо. І на ротації це три неділі, як пройшла, як ми тут знаходимося. Зараз починаємо продвигатися, потихеньку будемо продвигатися по посадці далі. Там хлопці вже спокійно, вже обладналися. Нормально. Нормально. І Маріуполі були, і де, нашого немає. Світлодарська дуга. На позиціях тут сьогодні майже тиша. Чути лише поодинокі постріли. У траншеях бійці тільки й обговорюють, як проходитиме процес примирення. Побачимо, до чого це призведе. Аби тільки не вийшло так, що ми крок назад, а вони два вперед. І все. Якщо буде все мирно, то нас це все влаштовує. Відносна тиша – не час для перепочинку. Воїни з окремої механізованої бригади займаються підготовкою до зими. Розібрали старі бліндажі на другій лінії оборони. Побудували нові – на передовій. Тим часом до позиції підвозять воду. Сьогодні бійці зможуть випрати речі. Закачка води на передовій – це надто важливо для наших бійців тут. Під Луганським, під окупованим Дебальцевим, попрасувати одяг, приготувати їжу та таке саме. І от цей процес відбувається прямо зараз. На тиждень вистачає води приблизно 2-3 дні на кожній позиції. Ці 2-3 дні якраз я співаю всі позиції в їх. Хлопці, дякують. Звісно, і всі свої. Для військового медика Наталії тиша на передовій, можливість перепочити та перевірити здоров'я бійців. Тут важливо все. Здесь важно взаиморозуміння, розуміння друг друга. Важно даже, коли воду привозять. Важна погода. Здесь все важно. Здесь важна сама жизнь. Самое важное, помните о нас, что мы здесь. И не забывайте, что мы сидим в этих окопах. Та до провокацій тут готові будь-якої миті. Вийшли з басейну, пішли до машини. Що там відбувається? Пересування ворожої піхоти. Що роблять? Йдуть. Ну, йдуть. З точки А в точку Б. Я ж не знаю, що у них там за планом. Машина поїхала. Геннадій Вівденко, Сергій Дубін, Ігор Шепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.